Велика загазованість, погодні умови і час зіпсували скульптурну композицію, ощадність, рільництво, промисловість, відому як Львівська статуя Свободи. Її у 1891 році спроектував скульптор Леонардо Марконі. Тоді це було приміщення Галицької ощадної каси. Вивчаючи історії банківської справи на раритетні фотоскульптури, натрапив фотохудожник Сергій Смірнов. Я побачив, що вона була білосніжна, в неї була абсолютно інша рука під кутом, а не така пряма, як була перед тим. Тож захопився ідеєю відреставрувати пам'ятку. Залучив університет банківської справи та аграрний, а також Львівську політехніку. І влаштували аукціон. Ми 4 місяці готували цей аукціон, збирали лоти з львівських митців. Дуже багато львівських митців надали свої великі картини, свої твори. Ми зібрали тоді 275 тисяч гривень. Приблизно стільки ж додали ще з місцевого бюджету. І у липні минулого року взялись за реставрацію. Дослідження проведені були ґрунтовно, бо кілька разів перед тим, як були встановлені арештування, піднімалися туди з спеціальної вишки і досліджували, щоб зрозуміти кольористику, зрозуміти матеріал, зрозуміти елементи, які там виконані не так. Статуї повернули руку в автентичному ракурсі. Корона та вогонь на факелі стали золотими. Загалом же ж скульптура мала багато механічних втрат. Тому роботи для групи скульпторів та реставраторів було тут чимало. Проводилась розчистка поверхні, механічна розчистка, також хімічними методами проводилась розчистка, проводилось доповнення втрачених частин спеціальними розчинами. Роботи проводились в важких взагалі умовах, тому що було холодно, і вітер, і жара. Вже 9 років місто нічого не отримує від держави для збереження пам'яток. Допомагають уряди Німеччини, Норвегії та Польщі. Цього року місто передбачило орієнтовно 30 мільйонів на реставрацію та відновлення. Такі приклади ми далі будемо підтримувати, хоча ми і самі, як місто, дуже багато реставруємо, але треба ще більше і ще більше. По-новому скульптуру львів'яни побачать і ввечері. Тепер її точково освітлюють ліхтарі на даху і два привертають увагу знизу. Леонардо Марконі був би задоволений скульптурою, вважає начальниця міського управління охорони історичних пам'яток. Адже над нею, мов мурахи, трудились багато людей. А саме мурашка є символом цього будинку. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.